Одеські клуби продовжують віддалятися від лідерів в українській баскетбольній суперлізі. Зокрема, тривала криза у Южненського Хіміка, основної надії баскетбольних уболівальників з Одеської області. Підопічні Віталія Степанівського, попри якісний матч, знову програли на своєму майданчику. Цього разу другій команді чемпіонату, столичному Будівельнику. Якщо за підсумками двох чвертей на табло була рівність 36-36, то третю десятихвилинку господарі провалили. Перевага киян досягла 13 очок. Особливо у гостей виділявся капітан Майкл Стоктон, син легендарного розігрувальника НБА Джона Стоктона. Втім, Хімік знайшов у собі сили повернути інтригу до матчу. Постаралися насамперед Спенсер та Джонс. Після того, як влучив здалеку Олександр Рябчук, відставання скоротилося до одного очка. Здавалося, є шанс на маленьку сенсацію. Часу залишалося небагато, і южненці обрали тактику швидкого фолу. Але щоразу господарі порушували правила на Джеромі Рендлі, який у вирішальний момент жодного разу не промазав з лінії штрафних кітків 8 із 8. Загалом на рахунку американського українця 24 очки. Хімік програв 72-77 і віддалився від призову. Очень обидное поражение, точно такое же, как и было в Киеве против Будивели. Две игры, подарок. Будем работать.